Шеринг – це поняття зі словника тренінгу. Воно походить від англійського «to share» – ділитися. Мета шерінгу – усвідомлення своїх почуттів та внутрішніх процесів, що відбуваються. Аналіз і закріплення досвіду. Постановка мети на майбутнє. Це навмисно організоване групове обговорення отриманого досвіду чи події, яка відбулася, якогось складного питання. Шеринг може бути двох типів. Спрямований – коли педагог спрямовує увагу учасників до певної теми чи певних аспектів досвіду. В такому обговоренні вчитель чи вчителька пропонує висловитися саме про запропоноване питання. Неспрямований шерінг – це спонтанне висловлювання учасників, не обмежені темою чи певним питанням. Формат шерінгу – ось який. Учні збираються у затишному просторі, бажано сісти у коло, домовитися про правила взаємної поваги. Слово надають кожному учаснику чи учасниці приблизно по 5 хвилин. Вчитель або вчителька пропонує поділитися своїми почуттями, емоціями, думками. Це завжди розмова про себе, хоча й може бути пов'язана з іншими людьми. Чим же це відрізняється від звичайного уроку? Головна відмінність у тому, що ви не намагаєтеся оцінити сказане учнями, не очікуєте вірної чи неправильної відповіді, не пробуєте підвести дітей до запланованого результату. Тому що результатом і є сам процес обговорення. Таке обговорення допомагає впоратися зі складними емоціями, відчути підтримку, помітити схожість проблем, переживань, думок у різних учасників. Тож запрошую вас подивитися ролик, який проілюструє цей спосіб спілкування більш практично.